Ну а в анексованому Росією Криму жителі Армянська знову помітили нову екологічну катастрофу, пов'язану з викидами місцевого титанового заводу. У дітей з'явилися симптоми отруєння: висип, кашель, печіння в очах. Є запах сірки і солодкуватий присмак у роті. Посилюються симптоми ввечері і вночі. Люди вказують, одразу після викидів із заводу в'януть квіти. При цьому окупаційна влада намагається приховати проблеми. Так званий міністр екології Криму стверджує, що вночі забруднюваних речовин у повітрі менше, ніж вдень, і причин турбуватися немає. Торік на заводі «Кримський Титан» стався викид в атмосферу сірчаного ангідриду. Дітей тоді масово вивозили з міста. Підприємство ж закрили лише на 2 місяці, і виробництво відновили.